пані громадські рух, народний контроль. Перше питання чисто риторичне. Бути депутатом обласної ради – це почесно чи образливо? Це кожен відповість сам собі. Це тільки так, питання в залі. Далі, я хотів, шановні депутати, представники місцевої влади і громадськості, на початку тижня ми сталися свідками позбавлення Шесаліка Шустера права працювати в Україні. Ми не можемо стояти в осторонь ситуації, коли влада забороняє працювати в Україні людині, що створила вільний від політики майданчик для дискусії домов. Вважаю, що дії співробітника з відповідних служб – це вибіркове переслідування за професійну діяльність, а відтак прямий бути свободи слова. Переконаний, що влада країни громадян, якої власною кров'ю заплатили за право жити і говорити вільно, не має діяти такими методами. Лідер народного контролю, народний депутат України Дмитро Добродомов звернувся з вимогою до перших осіб держави вжити всіх заходів для припинення тиску на суддю Шесаліка Шустера та відновлення його законних прав на роботу, здійснення журналістських діяльності у вільній європейській країні, якою була, є і має лишатися Україна. Також Дмитро Добродомов закликав наших партнерів, представників демократичної опозиції народної довіри, а також громадські об'єднання, консолідувати зусилля для захисту права кожного із нас сказати правду, навіть якщо ця правда не подобається владі. Очевидно, що утрата свободи слова приховування незручної правди відбувається в Полтавській області. Так, рішення багатьох комісій обласної ради представників громадськості виключено або не залучено до складу робочих та конкурсних груп, хоча законодавство зобов'язує владу формувати дорадчі служби на паритетних засадах 50/50. Тому, шановні депутати, я хотів би, щоб звернутися до вас з вимогою. Якщо ви не залучаєте представників громади для відповідної участі в вирішенні суспільно важливих рішень і громади Полтавської, тоді не треба і опиратися, і за своїх рішеннях писати, що залучена громада. Будь ласка, якщо ви взяли на себе цю відповідальність, вирішувати це без громади, тому, будь ласка, і пишіть, що це депутати. Але я хочу вас попередити, що налітки на ваших столах, тут дехто прийшов перший раз, вони міняються в кожної кандидації. І депутати, які прийдуть наступні, я сподіваюся, що запросять вас до звіту або його до відповідальності. Дякую.